Перший лід, який утворився на водоймах ще наприкінці минулого року, почав приваблювати безліч рибалок та відпочивальників. Проте мало хто перевіряв його міцність, за що поплатився власною безпекою. Вже за неповні 6 днів цього року по Україні зафіксовано з десяток випадків, коли люди провалювались під кригу. На жаль, є і загиблі. При нагальній потребі перейти по льоду рятувальники радять перевіряти його міцність за допомогою палиці. Якщо ж після першого удару на ньому з'являється вода, лід пробивається, негайно повертайтеся на те місце, звідки ви прийшли. Причому перші кроки треба робити, не відриваючи підошви від льоду. Тим не менше, перебуваючи на льоду, будьте дуже обережні. Не виходьте взагалі на тонкий лід. Просуваючись по льоду, не перевіряйте його міцність ударами ніг, в будь-якому разі. Місця, де лід нестійкий, видно здалеку, це більш темні ділянки льоду. Як правило, лід неміцний біля берегів водойм, в тих місцях, де ростуть кущі, або в місцях, де попадають стічні води в водойму, або ж б'ють джерела. Просуваючись по льоду, обходьте небезпечні ділянки. Особливо ті, які засипані певним шаром снігу. Враховуючи високу ймовірність нещасних випадків на льоду, Держслужба України з надзвичайних ситуацій в області звертається до громадян утримуватись від виходу на тонкий лід, який утворився на маленьких озерах та затоках річок, і застерегти від цього своїх дітей. Завзятим рибалкам також слід пам'ятати, що зимова ловля риби потребує особливого суворого дотримання правил безпеки при знаходженні на льоду.